Вітаю в ефірі «Злиця та поглинання» на першому діловому. В студії Катерина Коденкова. Починаємо. Avengers Capital став міноритарієм української IT-компанії V7. Керуючий партнер Avengers Євген Сисоєв увійшов до ради директорів компанії. А сума угоди могла скласти від півмільйона до півтора мільйона доларів. V7 є провайдером IT-послуг для корпорацій в сфері фармацевтики та охорони здоров'я. Компанія розробила SaaS-рішення для створення і управління контентом для фармкомпанії Wizard. Інтерактивний контент від V7 допомагає фармкомпаніям продавати свої препарати. Євген Сисоєв вважає, що сьогодні V7 – один з найбільш динамічно розвиваючих вертикальних цифрових бізнесів в Центральній і Східній Європі. Інвестиційному фонду дуже сподобалась команда стартапу, у якій є амбіції і прагнення стати великою міжнародною корпорацією. V7 – українська IT-компанія, провайдер IT-послуг та корпорацій в сфері фармацевтики та охорони здоров'я. Avengers Capital – український венчурний фонд. Glencore International придбає товариство з обмеженою відповідальністю «Березівка». Сума угоди не повідомляється. Антимонопольний комітет України розгляне питання про дозвіл покупки, а також про утримання від конкуренції між Glencore і Березівкою строком на 3 роки. Glencore International AG – швейцарська трейдингова компанія. Один з найбільших у світі постачальників сировинних товарів і рідкоземельних матеріалів. Товариство з обмеженою відповідальністю «Березівка» – компанія, що займається виробництвом мінеральних вод та інших безалкогольних напоїв, торгівлею, вантажним залізнодорожним транспортом. Підприємство належить кіпрській Merveyten Holdings Limited. Датська агрокомпанія «Агромайно» з активами в Україні, Росії та Естонії купує товариство з обмеженою відповідальністю «Гуцянський елеватор», що належить одній з найбільших українських аграрних груп – «Кернел». Антимонопольний комітет України розгляне дане питання. Сума угоди поки невідома. «Агромайно» – компанія, що спеціалізується на зерновому та молочному виробництві, торгівлі сільськогосподарськими культурами. Володіє 3 елеваторами потужністю одноразового зберігання 85 тисяч тонн. Її земельний банк становить близько 47 тисяч гектарів в Харківській, Миколаївській, Кіровоградській областях. «Кернел» – найбільший в світі виробник і експортер соняшникової олії, провідний виробник і постачальник сільськогосподарської продукції з регіону Чорноморського басейну на світові ринки. Земельний банк «Кернел» в Україні становить 550 тисяч гектарів. Huawei придбала російську компанію Vocord. Сума угоди може скласти 40-50 мільйонів доларів. Зацікавити китайську компанію могли Vocord HD-камери з розумними функціями розпізнавання осіб. Велика частина команди компанії перейшла в Huawei. Huawei Technologies Company Limited – одна з найбільших світових компаній в сфері телекомунікацій. Vocord – компанія, що розробляє рішення для розпізнавання зображень, а також HD-камери з розумними функціями. У китайській металургії відбулося велике злиття. Найбільше в Китаї стали виробник Baowu Steel Group отримав 51% в групі Magang Holding. Як повідомляється, злиття сталося безкоштовно. Обидві сторони є державними компаніями, що, мабуть, полегшило процес об'єднання. Завдяки отриманню контрольного пакету Magang, компанія Baowu отримує контроль над металургійною компанією Mansag Iron and Steel, провідним виробником сталі в провінції Аньхой, де вона тепер має 45,5% акцій. Злиття дозволить Baowu скоротити своє відставання від лідера світової металургійної промисловості ArcelorMittal. Baowu Steel Group – найбільший в Китаї сталевиробник. Magang Holding Company Limited – один з найбільших металургійних підприємств в Китаї. Американська інвесткомпанія Blackstone Group заявила про придбання складських приміщень у США у сінгапурської компанії GLP. Сума угоди, яка стала найбільшою на ринку приватної нерухомості, складе рекордні 18 мільярдів 700 мільйонів доларів. В інвесткомпанії повідомили, що загальна площа нерухомості, що купується, склала 16,6 квадратних кілометри, що практично в 2 рази перевищує виробничі площі, наявні зараз в розпорядженні Blackstone у США. Blackstone Group – американська інвестиційна група компаній. GLP – другий за величиною в світі оператор нерухомості.
Дела Груп купує нафтогазові родовища «Шеврон». Сума угоди досягає 2 мільярдів доларів. У прес-релізі компанії вказується, що у рамках угоди підрозділ «Делек Інхака Енерджі» придбає активи в центральній частині Північного моря. Угода є частиною стратегії «Делек» по розширенню за межі внутрішнього ринку. Завдяки угоді обсяг виробництва «Інхака» в 2019 році зросте на 300%. Придбання активів також зробить «Інхака» другим найбільшим незалежним виробником нафти і газу в британській частині Північного моря. Угоду планують завершити до кінця третього кварталу 2019 року. «Делек Груп» – ізраїльський конгломерат, що займається енергетикою і інфраструктурою. «Шеврон Корпорейшн» – інтегрована енергетична компанія США, одна з найбільших корпорацій в світі. Японська компанія Mitsubishi Heavy Industries веде переговори з канадською «Бомбардір» про її придбання програми зі створення регіональних літаків CRG. Фінансові умови угоди не повідомляються. «Бомбардір» обговорювала продаж програми із іншими потенційними покупцями. Про угоду в разі її завершення можна буде оголошено на міжнародному автосалоні в Парижі, який почне роботу 17 червня. Mitsubishi Heavy Industries Limited – японська компанія, входить Mitsubishi Group. Bombardier Incorporation – канадська машинобудівна компанія. Такими були новини з сегменту злиття та поглинання. Побачимось за тиждень. Залишайтесь першим діловим.